Яскраві кольори, орнаменти, квіти та українські мотиви – усе це можна віднайти у полотнах хмельницької художниці Неллі Павлової. Нині вона представила 8-му персональну виставку у художньому музеї. Полотна художниці вирізняються такою яскравою палітрою. Вона використовує усі кольори, які є в нашій кольоровій гамі. В неї колір чистий. Що ж конкретно стосується самих робіт, то взагалі в малярстві Неллі Павлової виявляються прояви української народної картини. Сама художниця зізнається, натхнення для чергової експозиції черпала з української етніки та культури, а самі роботи виконані у декоративному графічному живописі. Многие работы сделаны по мотивам английской художницы Салли Энфитер. Это современная английская художница, которая работает акрилом, и у нее аппликация и коллаж в основном. И я где-то отталкивалась от народных мотивов, от этнических мотивов. Живопись у меня декоративная. Есть такое современное направление сейчас, разработанное харьковскими художниками, называется «деграш» – декоративно-графическая живопись. Так вот, эти мои работы как раз сделаны в этом направлении. Окрім картин натюрмортів, представлені на виставці й пейзажі. Натюрморт и пейзаж, эти два жанра обычно идут как раз вместе. Натюрморт, пейзаж. Они сочетаются. Где находится натюрморт? Он находится в здании, то есть в пейзаже, в домах. Одна работа сделана по украинским мотивам, под Рождо Миста, а другая работа в пошуках иллюзий. Это действительно фантазия. Это поиски места, иллюзий, мечты. Загалом на виставці експонуються 22 роботи хмельницької художниці. Ознайомитись із ними можна до 5 листопада в обласному художньому музеї. Дарина Денисенко, Сергій Захаров для інформаційного випуску.